Ми отримали місто дуже складний час. На сьогоднішній день не тільки держава, і також столиця знаходиться дуже вкрай складному політичному, економічному стані. Дуже складна гуманітарна ситуація. Ми повинні визначити пріоритети, ключові, і поступово, крок за кроком, зробити зміни. І тому на сьогоднішній день я прийшов до вас презентувати програму першочергових кроків, яким чином ми будемо вирішувати проблеми, які на сьогоднішній день є в нашій столиці. Таких проблем декілька, і я презентував до киян свою програму, передвиборчу програму, і казав завжди, що зміни почнуться з Києва. І в цьому напрямку ми не зможемо зробити жодної зміни, жодної реформи, поки ми не зруйнуємо корупцію. Один із пріоритетів є удар по корупції. Прозоре, відкрите і ефективне використання бюджету міста на потреби киян. Нам потрібно розвивати місто, і в цьому напрямку один із ключових кроків – це залучення інвестицій в нашу столицю, створення умов для безпеки та комфорту життя кожного киянина, співпраця з громадою при прийнятті та, найважливіше, виконанні рішення. Це також важливо. Я хочу, щоб ми по кожному цих перерахованих пріоритетів зробили більш детальну презентацію.